наші часи новини дивляться на Фейсбуці, але зараз вимикайте усі соцмережі, дивіться їх у стартап-шоу на М1. Лавіка! Сані, і ми починаємо. Колонки зі штучним інтелектом. Таракани кіборгів. Хто такі анреги? Чи знають про це українські зірки? Як Hewlett і Packard ділили між собою названня фірми? Перша мобільна барахолка, яка дозволяє закупитися гіпстерам. Про такий додаток будемо спілкуватися із CEO проекту Антресоль Костянтином Міською. Ще у нас один вопрос, достатньо простий для тих, хто внимательно смотрить наші програми. І цілих два победителя, і подарки вони всі ждуть на того, хто правильно ответит на вопрос викторины. 18 листопада. Що відбувалося у цей почесний день? Ну, по-перше, у 1928 році у Нью-Йорці відбулася суперподія, презентація першого мультфільму за участі самого Мікі Мауса. Називався мультфільм «Пароходик Уиллі». І іменно тоді він вперше з'явився зі звуком. На самом деле Мікі Маус тоді з'явився зі вот этим вот своїм вот свистом. Да? Видите, ми можемо зараз посмотрети. Ну, зараз ми чуємо якраз звук цього мультфільму. Уявляєш себе? А потім він вже отримав і фарби, і став кольоровим. Оу-є, у 1968 році до цього ще відбувалася подія. Оуен Уілсон, комедійний актор. Він народився в Америці. Помнимо зараз такі фільми, як «Призрак дома на холмі», «Анаконда», «Знакомство з родителями». Багато-багато людей знають про Hewlett-Packard, про цю таку техніку, про корпорацію. І взагалі-то цікаво, що Hewlett і Packard – це прізвище засновників цієї корпорації монстрів. Так ось, вони не поділили назву. Вони змагалися, чиє прізвище буде першим. Отже, Hewlett чи Packard. І не вирішили нічого, як там зіграти або ж у камінь, ножиці, бумага, або ж кинути монетку. Кинули монетку, і виграє хто? Виграв Packard, але він дійсно пропонував по доброті своїй внутрішній, що все ж Hewlett буде першим, так сказати, іменем. Мені здається, що просто він був вихований, занадто вихований. Сейчас, я думаю, нужно взять себя в руки, пойти к звездам, отправиться, так сказать, и задать им один такой несложный вопрос. Что такое анрег? Давайте послушаем, что будут они отвечать нам. Анрег. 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 Что, нурез? Анрег. Кто это, анрег? Анрег. Я думаю, это связано с греком. Чувак, который... записывает что-то. Да, ну, рек запись, анрек запись неможливо. Что-то в записи или не в записи. Не записывающийся. Как анурез, только анрек. Мне тоже кажется, что это греческое имя какое-то. Анреж у нас есть, у нас режиссер, я Аня главный модель, тому Аня Реж, это вот сокращенно. Наверное, это кто-то незарегистрированный. Нереальный грек. Запись дубля, короче. Анрек, ну, конечно же, это кто-то не зарегистрированный. Это не зарегистрированный пользователь. Именно и есть правильный ответ в нашей студии. Та-да-да-да-да! Друже, додає цьому дню більше фану, креативу та смарту. Стартап-шоу з Низка Петри 1 продовжується далі. Останні новинки зі світу IT-технологій. Розумнішує все навколо. Не тільки ми з Лавікою, але ще при цьому колонки. Тобто ті самі динаміки від Amazon і їх назва Echo. Тепер можна до них звертатися. Як ти полюбляєш там спілкуватися зі своїми гаджетами? Тепер ви можете те саме сказати своїй колонці. Причому спочатку потрібно назвати кодове ім'я Alexa. І потім вона буде вам відповідати. Наприклад, ви кажете прогноз погоди. І колонка починає речитативом вам казати, що у Києві сьогодні сніг, ожилець або ж туман. Колонка активізується з допомогою голоса хозяина. Можно ей задавать всякие разные вопросы. Она через определенное количество времени колонка по-умному воспроизводит этот ответ, потому что ищет его в, внимание, Википедии. Также колонка может еще и нас будить, теперь вместо будильника своей хорошей музыкой. Ну, а если вы забажаете придбати такую колонку, вам треба буде віддати 199 баксиків, с чем доведеться расстатися. Таргани! Тарганища в усаті. Виявляється, тепер вони будуть шукати людей. Бо ці кіборги, так, їх будуть перетворювати на справжніх кіборгів, тому що, окрім того, що ці організми будуть живі повзати, до них ще додадуть ось ці міні-гаджети, які будуть супроводжувати їх і направляти у потрібному напрямку. Для чого це зроблено? Не для того, щоб перелякати Лавіку та інших дівчат, а для того, щоб знайти людей, які, ну, наприклад, постраждали під час стихійного лиха. Тобто знайти їх під завалами. Як все буде відбуватися? На спинку
специально цепляется электронный крошечный прибор, который недорогой на самом деле, такой себе электронный модуль. Насправді ще обов'язково потрібно до вуз такі маленькі гаджети, а саме провідники додати, тому що якраз коли починає працювати правий провідник вусик, то починається рух праворуч. Якщо лівий, то ліворуч. І таким чином він рухається. Для того, щоб він прямував вперед, то, як би це сказати, до його дубки чіпляється спеціальна річ, яка буде стимулювати його брюшко, і таким чином він буде поспішати вперед до людини. Через час у нас далі девайс 3D для фотосйомки, а також фейли і віни Ніни Добрєв. І барахолка для хіпстерів. І ми будемо спілкуватися із CEO просунутого проєкту «Антресоль» Костянтином Мінською. Залишається на зв'язку і все це побачимо, почуємо і дізнаємося, як закачати на свій мобільний гаджет таку чудасію і як стати хіпстером.